У катастрофі літака малоазійських авіаліній над сходом України винні проросійські бойовики. Такий висновок міститься у доповіді нідерландських слідчих. Про це повідомляє телеканал CNN. Посилаючись на чорновий варіант доповіді, остаточні результати публікують лише у жовтні. Чернетка доповіді займає сотню сторінок. У ній вказується точний тип ракети, що влучила в літак, та описується траєкторія її польоту. Через рік після катастрофи на місці аварії досі знаходять уламки Боїнга. Обломок від розбившегося самоліта, потерпівшого крушення. У нас от год назад малайзійський самоліт, це ми пізніше узнали. І вже год у нас лежить цей обломок на території. Малайзія, Австралія, Бельгія, Нідерланди та Україна офіційно звернулись до Ради безпеки ООН з проханням створити міжнародний кримінальний трибунал для притягнення до відповідальності винних у цьому злочині. Росія виступає проти. Деякі джерела покладають частину відповідальності за трагедію, в якій загинули 298 людей, на авіакомпанію малайзійської авіалінії, яка не ознайомила своїх пілотів з попередженнями інших країн про небезпеку польотів над цією зоною конфлікту.